Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини про Азов'я. Далі про війну на півдні України. Збройні сили України просуваються на Херсонському напрямку. 14 червня радний голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань в ефірі телемарафону повідомив, що бої ведуться у районі села Томина-Балка, де ворог зосередив кілька батарей реактивної артилерії. Сергій Хлань заявив, що українські військові тактично переграють російських військових, звільняючи захоплені території. Крім того, Херсонська міська рада 11 червня повідомила, що Збройні сили України ведуть контрнаступальні дії у напрямку Киселівки, Солдатського і Олександрівки. Селище Таврійське перебуває повністю під контролем України, зазначили у міськраді Херсона. Також 11 червня в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що російські військові намагаються утримати позиції у регіоні і підтягнути резерви. Про це розповів спікер командування Владислав Назаров. За його словами, російська армія укріплює рубежі оборони, намагається захистити налагоджену окупантами поставку води з Херсонщини до анексованого Криму. Навколо північно-кримського каналу споруджено захисні залізобетонні конструкції. На під'їзних шляхах і біля мостів збільшено кількість блокпостів, повідомив спікер оперативного командування «Південь». На Херсонщині, зокрема на адмінмежі із сусідніми областями та у Бориславському районі, бойові дії досить інтенсивні. Багато пошкоджених будинків та будівель, поранених мирних жителів, вбитої худоби. В області проблеми з ліками, дитячим харчуванням, іншими гуманітарними вантажами, доставка яких з підконтрольної України території заблокована, а з Криму окупантами не здійснюється. Натомість зафіксована активність окупантів, які військово-транспортну авіацію забезпечують логістику своїх підрозділ з Криму та в зворотньому напрямку. Нагадаємо, що більша частина Херсонської області, включно з обласним центром, була окупована російськими військовими упродовж першого тижня повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомляє BBC, деякі підрозділи Збройних сил України, що обороняли регіон, були розбиті. Деякі змушені були відступити перед чисельними колонами противника, який йшов з території анексованого Криму. Атаки російської армії на правому березі Дніпра були зупинені на межі Херсонської і Миколаївської областей, а також на підходах до Кривого Рогу Дніпропетровської області. Лінія зіткнення середині березня на цих напрямках не зазнала суттєвих змін. Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України і колишній співробітник Міністерства оборони Сергій Грабський вважає, що говорити про рішучий контрнаступ української армії на півдні поки зарано. Але вона вдало користується ситуацією, поки російські сили зосереджені на Донбасі. Говорити про контрнаступальні дії української армії на півдні поки що дуже зарано. Ми маємо зараз ситуацію, коли противник намагається стримати просування наших підрозділів на тих дільницях, на яких ситуація дозволяє нам це робити. Про рішучий контрнаступ ми поки що не можемо говорити. Натомість ми, використовуючи ситуацію, за якою противник знаходиться, приділяє більшу увагу саме Донбасу, і він змушений там зосереджувати велику кількість своїх ресурсів і не може розподілятися і розривати свої підрозділи на частини, маючи на увазі перенаправляти їх на інші напрямки, ми здійснюємо зараз просування у напрямку на Херсон, намагаємося здійснювати, у напрямку на Береслав. То, що ми зараз знаємо, противник намагається нас зупинити, вони розгортають додаткові сили та засоби, тобто говорити поки що про якісь дії, які мають ознаки контрнаступальної операції, ще зарано. Військовий аналітик зазначив, що подальше просування Збройних сил України на півдні залежатиме від ситуації на сході України. Сергій Грабський наголосив, що Росія й досі має перевагу в авіації і артилерії. Це залежатиме, коли Росія матиме успіхи на Донбасі і як далеко ми будемо просуватися на півдні. Давайте будемо відверті, як би там не було, на сьогоднішній день противник все ж таки має перевагу в артилерії, в авіації. Тобто це є ключові позиції щодо нашого можливого просування на півдні. Тому що без артилерії, яка виконує більше 80 завдань бойового ураження, і без прикриття з повітря наших колон, які усуваються, говорити про якісь питомі активні наступальні дії не можна. І слово зовсім. Тобто просочування, там обходи, такі тактичні маневри, так. Але говорити про серйозні операції поки що зарано, тому що ніхто не відміняв військову науку і потреба у зосередженні достатньої кількості ресурсів для здійснення таких активних дій є аксіомою.
Тому тут йдеться власне про те, наскільки противник зав'язане, як він має ситуацію зараз на Донбасі, і як довго він не буде мати можливості перекидати додаткові підрозділи на інші загрозливі напрямки. І це стосується не тільки півдня, така сама ситуація у нас склалася на Харківському напрямку, де противник так само намагається нас відтіснити від наших позицій. Сергій Грабський також вважає, що новий наступ російських військових на півдні станом на сьогодні неможливий. Вона стала неактуальною, тому що сил та засобів противника просто недостатньо, щоб здійснювати одночасні наступи на кількох оперативних напрямках. Тому ситуація така, яка вона є, і ми маємо зараз паритет сил. Не ми не можемо зараз посилитися достатньо для здійснення таких. Ми ще не можемо посилитися, а противник вже не може посилитися достатньо для проведення якихось активних дій. Військовий експерт і історик Михайло Жирохов називає воєнну ситуацію на південному напрямку нестабільною. На думку експерта, поки не можна стверджувати, що українські військові перейшли у контрнаступ на Херсон чи Нову Каховку. Я вважаю, що з військової точки зору зараз на лінії зіткнення оперативна пауза, ну крім боїв на Сєвєродонецьку і взагалі на Донецько-Луганському напрямку. На всіх інших така ситуація, що і ми, і супротивник, він підтягує резерви, підтягуємо необхідні кількість сил та засобів, але паралельно шукаємо слабину у обороні супротивника, і це, коли це вдається, це такі собі контрнаступальні дії, тобто звільнення невеликих населених пунктів, взяття під контроль території, яка, ну, скажімо так, сірої зони, і це робиться і з нашої, і з їх сторони. Наприклад, на тому ж Харківському напрямку, там є населені пункти, які вже 4 рази переходили з рук в руки, і це, ну, не означає того, що там росіяни перейшли в контрнаступ. Точно так же контроль над деякими населеними пунктами на Херсонщині, він не означає, що українське угруповання перейшло в наступ там в напрямку там Херсона або Нової Каховки. Розумієте? Тому ситуація, вона така нестабільна, і я би назвав це баданням на лінії. У випадку стримування сил російської армії на Донбасі Збройні сили України зможуть продовжувати наступ на південному напрямку, вважає експерт. Дуже реально, тому що ми маємо плацдарм біля Давидового Броду, і тому звідти можливо наступати, ну, принаймні на 2 напрямках точно. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк 13 червня заявив, що українській армії для досягнення паритету з Росією на фронті і перемоги у війні необхідні кілька тисяч одиниць важкої зброї і техніки. Далі цитата. «Буду прямолінійним. Щоб закінчити війну і викинути Росію з України, нам потрібен паритет важкої зброї. 1000 гаубиць, 300 реактивних систем залпового вогню, 500 танків, 2000 одиниць бронетехніки, 1000 дронів. 15 червня у Брюсселі буде зустріч контактної групи міністрів оборони. Очікуємо на рішення», – написав Михайло Подоляк у Твіттері. Міністр оборони України Олексій Резніков, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний і посол США Бріджет Брінк 13 червня обговорили підготовку до наступної зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться 15 червня, та способи підтримки темпів постачання необхідної зброї в Україну. У Генеральному штабі Міністерства оборони повідомили, Олексій Резніков сподівається, що за підсумками нової зустрічі вдасться наростити постачання зброї для української армії, передусім важкого озброєння. Військовий експерт Михайло Жирухов зазначив, що західні партнери передають Україні таку кількість зброї, яка підтверджена відповідними розрахунками. За словами експерта, обсяги озброєння, про які говорить Михайло Подоляк, не відповідають кількості підготованих кадрів. Розумієте, там список дуже величезний для того, щоб просі більше дадуть, скільки дадуть. Тому що на 1000 гармат у нас немає навіть підготовлених розрахунків, і їх, ну, взагалі не може бути. Розумієте, 10 тисяч артилеристів ми просто будемо готовити десь пару років точно. Тому що там оцінки військових аналітиків і західних, вони більш скромні і говорять про те, що нам потрібно
якщо там 50 пускових установок реактивних систем залпового вогню. Та артилерії, чим більше, тим краще, але є такий елемент, скільки ми можемо перетравити, скільки ми зможемо підготовити. Західні партнери, вони зараз таку політику, вони дають тільки зброї, скільки у нас є підготовлених розрахунків. Їм не цікаво передавати зброю, вона буде знаходитись на складах де-то в умовному Львові, і ввечері туди прилетить пару російських калібрів. Розумієте? Тому ця зброя, яку планують передати, вона знаходиться на території країн НАТО і передаються тільки по мірі того, як готовляться розрахунки. Екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін зазначив, що кожна країна ухвалює рішення про постачання зброї Україні самостійно. Більшість західних партнерів побоюється подальшої ескалації війни і використання Росією зброї масового знищення, розповів дипломат. Для кожної країни є, власне, свій підхід. Деякі країни просто не хочуть ескалації, деякі країни хочуть тримати ситуацію під контролем. Деякі країни сподіваються на певну нову нормальність з Росії після війни. Деякі країни не хочуть порушувати свою панікійну систему внутрішніх процедур. І в деяких країнах все це насправді збігається. Оце так, якщо дуже спрощено. Звичайно, ми впливаємо, і ми впливаємо, і всередині ведуться дискусії. Але вони ж так само зважають на те, чи не буде масованої ескалації з того, щоб вони більш значна частина країн досі не розуміє, що масована ескалація це вже не загроза, оскільки у нас є повномасштабна війна. А вони хочуть тримати це під певним контролем, щоб це не вийшло за межі, які вони самі собі намагаються встановлювати. Вони побоюються використання зброї масового знищення, чи то ядерної, чи то хімічної. Вони побоюються от всіх цих чинників, і це, звичайно, заважає прийняттю рішень в реальному часі. Павло Клімкін очікує, що на наступній зустрічі у форматі «Рамштайн» країни-учасниці погодять стратегічне бачення щодо завдання поразки російської армії у війні з Україною. Я вважаю, що по огляду стратегії, для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно для стратегічної поразки Росії, розподілу зобов'язань між ключовими країнами і стратегічного погляду до кінця року. Оскільки перший «Рамштайн» був більше сфокусований на негайних потребах, другий – на те, яка ситуація, в тому числі і на Донбасі. Зараз час для третього – стратегічно подивитися на ситуацію, ну, щонайменше до середини осені, по можливості до кінця року. Я дуже сподіваюся, ми всі над тим працюємо, що важкої наступальної зброї буде більше. І це нам допоможе. Я 100% вважаю, що нам потрібно більше дальнобійної артилерії, більше РСЗО, більше дронів, більше хай-теку, але тут мають військові сказати, скільки і чого нам потрібно. І я не впевнений, що ми постійно маємо оголошувати ці списки, щоб, ну, все ж таки, це повна компетенція військових, а ми нашим військовим довіряємо. Український військовий експерт Олег Жданов вважає, що озброєння, про яке заявляв Михайло Подоляк, дозволило би Україні провести успішні контрнаступальні операції. Експерт зазначив, що важливими є усі компоненти переліченої зброї. Ну, перелік я оцінюю позитивно. Скажу так, що це, ну, можна сказати, що це мінімальна кількість, яка дозволить нам впевнено створити ударне угруповання і успішно провести контрнаступальну операцію. Ну, та ж сама зброя. Просто, може, якщо ми беремо окремий напрямок, то їм потрібно буде трохи менше. Дивіться, тут перелічені основні зразки озброєння, які впливають на боєздатність частини підрозділів або війська, на боєздатність війська, коли воно веде наступальні або контрнаступальні дії. А саме це артилерія, танки і бойові броньовані машини. Все. Без цього, от якщо не буде хоча б одного компонента з цих трьох перелічених, то ви ніколи не здійсните успішний наступ.
За словами Олега Жданова, на сьогодні про звільнення Херсона поки не йдеться. Але українські військові поступово покращують свої позиції у регіоні. Судячи з тої ситуації, яка складається сьогодні на півдні України, то я так розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України знайшов можливість трохи поліпшити наше становище і поліпшити пересунути лінію фронту ближче до Херсона. Я так розумію, що сьогодні не буде проводитися там штурм міста, і навряд чи нам вдасться так, ну, впритул підійти до міста. Але поліпшити свої позиції, розширити плацдарми, де потім ми будемо накопичувати війська для оточення міст, взяття міста в облогу і його звільнення, то да, на сьогоднішній день, я думаю, саме так воно і буде. Олег Жданов зазначив, що деокупація Херсона також залежатиме від готовності російської армії нести втрати на цьому напрямку. Успішний контрнаступ в першу чергу залежить від готовності армії ворога йти на самопожертву заради захисту тих досягнень, які вони мають на сьогоднішній день. От якщо вороги готові гинути за Херсон, то вони будуть гинути і нам буде дуже важко його взяти. А якщо вони не готові гинути за Херсон, то вони будуть намагатися втікти або відступити. Як би їх там командування не заставляло, це стояти до кінця там, чи до останнього солдата, чи, ну, як в радянські часи, да? не кроку назад. От, і ще й загратотряд ззаді поставити. От, то от від цього і залежить стійкість оборони, розумієте? Тому я сподіваюся, що вони не будуть готові гинути за Херсон. Російський опозиційний політик Геннадій Гудков вважає, що Росія буде намагатися закріпитися на окупованих територіях півдня України, які поєднані з Кримом, і використовуватиме регіон для тиску у переговорах. Я вижу совершенно четко желание Путина захватить как можно больше территорий, которые ведут к Крыму, там окопаться и начать торговаться с Западом. Я полагаю, что это путинский план на текущий момент. Поэтому сейчас на юге армии переходит Путина, оккупационная армия переходит к окапыванию, к созданию рубежей обороны, с тем, чтобы деоккупационные действия украинских войск могли привести к большим жертвам и сделать это невозможным. Я думаю, что этот плацдарм, который Путин попытается удержать, он и в первую очередь для торга и для продажи на внутреннем рынке, сказать, что мы победили весь мир нас боится, весь мир был вынужден с нами согласиться, мы сделали НАТО, мы сделали Америку, мы сделали Европу, мы всех сделали, я великий, могучий, только я имею право управлять страной. На думку Геннадія Гудкова, російська влада розуміє, що подальше просування на півдні України неможливе. Російські військові будують фортифікаційні споруди у регіоні, оскільки готуються до оборони і прагнуть завдати Збройним силам України великих втрат. Вони зараз створюють там фортифікаційні сооруження, оборонительні, вони мінують, вони там роблять так, щоб деокупація цих регіонів, вони там роблять вид, що там все добре, там типу російські паспорта, російські гроші вводять, російські СМІ і так далі. Но на самом деле це приготовлення к обороні. К обороне, а какого-то там найти какие-то моральные причины, что вот почему они там обороняют эту территорию. Но на самом деле они прекрасно понимают, что дальше дальнейшее продвижение невозможно, и нужно сделать так, чтобы деоккупация, контрнаступление Украины, если оно будет, привело бы к тяжелым потерям у них. Но вы знаете, что в учебнике наступательных боев потери наступающей страны даже при огромных преимуществах, там с отточением боевой техники, огневой мощи, 3-1 как минимум, да, то есть 3 человека погибают, те, кто наступает, а 1 те, кто обороняется. Именно, кстати говоря, в этом стратегия украинских вооруженных сил заключалась, что оборонительный бой, он помогает в 3 раза снизить потери по сравнению с наступающими. И перемолов таким образом львиную долю российской армии, Украина сохраняет свою боеспособность и способность к контрнаступлениям и дальнейшим военным операциям. Сейчас Путин хочет принять эту же точную тактику по наступлению на Херсонскую область, на попытку ее деоккупировать, вытеснить оттуда, выбросить оттуда оккупационную армию Путина. И он хочет сделать цену для украинских вооруженных сил неприемлемо высокой.
І наприкінці випуску нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося.